Nii, 3, 2, 1, tere. Mina olen Ruslan Trotšensk, mina olen Georg Merilo. Tere. Привіт всім! Я Руслан Трочинський. Saadame teile kahe mehe poolt tehtud videokutse selleks, et kutsuda teid sellel suvel ja ka sügisel Georg Merilo läbirääkimiste kooli, selle võid ära jätta, läbirääkimiste suvekooli. Ми разом робимо відео для того, щоб запросити вас в літню школу Георга Меріла. Школа переговорів. Mis suvelaagris toimub? І що ж там буде відбуватися? Üks suvelaager kestab esmaspäevast reedeni. Один лагер відбувається з понеділка по п'ятницю. Iga päev 4 tundi. Кожен день по 4 години. Sinna sisse jääb ka lõuna, kus pakume snäkke ja karastusjooke. Ага. І, звичайно, буде обід, куди входять бутерброди, якісь снеки і просто напої, прохолодуючі напої. Sellel aastal on lisaks Eesti päritolu noortele südamest oodatud ka meie Ukraina päritolu noored. Звичайно, в цьому році в школу запрошується залюбки теж українська молодь. Ja see laager toimub kõikides maakondades, nii et saate valida siit video alt nimekirjast, milline koht teile kõige paremini sobib. Так, і знизу можете прочитати всю інформацію і вибрати залежно від того, в якому регіоні чи волості ви живете, і там буде відбуватися цей лагер і записатися туди. Точно. Ja mis siis muud, kui palun registreeruge ja saatke see, nagu internetis ikka, saatke see link edasi vähemalt 10 inimesele. А тепер швиденько реєструйтесь, бо треба встигнути. І після цього відішліть цю ланку своїм друзям, ну, мінімум 10 друзів, у вас же багато друзів. І так і ви проведете разом літо. Ви навчитеся дуже важливій справі – переговорам. Täpselt. Ja läbirääkimisi on vaja ka kultuuris ja muusikas, on ju nii? Переговори нам потрібні як в політиці, в культурі, в музиці, ну, та й просто домовитися зі своїм сусідом. Täpselt. Ja lõpetuseks, laager on tasuta tänu Haridus- ja Teadusministeeriumile. Aitäh! І наприкінці, звичайно, подякуємо Міністерству освіти та виховання, науки, освіти та науки, Міністерство Естонії за те, що воно зробило це можливим, фінансування, за фінансування. Aitäh kõikidele kuulamast ning tehke oma kodus ekraanide ees aplaus Ruslan Trotšenskile, kes tuli appi meile seda videot tegema. Aplaus Ruslan! Aitäh, дякую, і тепер аплаус Георгу. Slava Ukraini! Героям слава! До зустрічі! До зустрічі!